сьогоднішня війна – це протистояння важкої зброї, сучасних військових технологій, а ще війна тактик і стратегій. І дійсно, успіх будь-якої операції залежить від того, яку стратегію обере командування. У російському війську наразі, власне, самі лише втрати у командуванні. За час повномасштабного вторгнення, за різними даними, мінус майже 2,5 тисячі офіцерів. Лише за останні кілька днів стало відомо про ліквідацію двох російських військових високого рангу. У понеділок у Росії вбито колишнього командира підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького. 10 липня підводник здійснював пробіжку в Краснодарському парку культури і відпочинку імені 30-річчя Перемоги. Близько 6-ї ранку в нього було здійснено 7 пострілів з пістолета Макарова. В результаті вогнепальних поранень Ржицький помер на місці. За даними української розвідки, Ржицький, зокрема, причетний до минулорічного ракетного удару по Вінниці, який забрав життя 27 людей. Нібито саме він командував підводним човном, звідки й було запущено ракету-вбивцю. Просто Дві хвилини назад. Ребята, скорая вон там все скорая. Видели, нет? Якщо ти воєнний злочинець і береш участь в російській агресії, повномасштабній війні, злочинній війні путінської Росії проти України, маєш причетність до воєнних злочинів і ударів по ракетних ударів, зокрема по українських містах, то тебе наздоганяє справедливе покарання або на лаві підсудних під час міжнародного трибуналу, або в інший спосіб. Вже наступного дня потужний удар наших захисників по окупованій території півдня України. У тимчасово окупованому Бердянську Запорізької області внаслідок прямого влучання по готелю «Дюна» протягом ночі зафіксовано активне вивезення вантажівками тіл російських військовослужбовців до місцевого моргу. Серед тіл загиблих, за даними українських розвідників, був генерал-лейтенант Олег Цоков, заступник командувача військами Південного військового округу Росії. Він особисто керував угруповуванням, яке відповідало за стримання контрнаступу в ЗСУ на ділянці від міста Пологи до Каховського водосховища. Важливо розуміти, кожен рашистський високопосадовець – це воєнний злочинець, адже саме хтось із цих командувачів свого часу віддав наказ здійснити удар. Чи то по вокзалу в Краматорську, або по торговельному центру в Кременчуці, або по житлових будинках у Дніпрі, Сумах, Львові. Тобто це люди, на чиїх руках кров і наших захисників, і мирних жителів України. Боєць на фронті, офіцер на фронті, там конкретні бригади, він бачить тільки свою ділянку фронту, і вона дуже-дуже маленька. А загальну перспективу, загальні моменти – це тільки штабна робота. Керівництво Росії усіляко намагається приховати втрати і серед солдатів, і тим паче серед керівного складу свого війська. Але дані української розвідки, численні витоки інформації у пропагандистських ЗМІ свідчать про те, що втрати є. До того ж, чималі. На цих фото, що їх оприлюднили російські пабліки, могила начальника штабу 35-ї загальновійськової армії Росії генерал-майора Сергія Горячева на цвинтарі у Санкт-Петербурзі. На табличці дата смерті 12 червня 2023 року. Генерали і вищі офіцери – це не ті, кого можна примусово мобілізувати, набрати не просто на російських вулицях чи наприклад, в російських тюрмах. Тобто чмобіками їх не замінити. Так чи інакше, це люди, як би ми до них не ставились, із високим рівнем компетенції, і люди, які довгий час, роки готувались, і швидко, безумовно, замінити на своїй посаді його не так вже й просто. Військові експерти пояснюють, Збройні сили України роблять усе, щоб пошкодити логістику Орди. Досить часто російські командири не мають нормального зв'язку з підлеглими. А тому змушені самі знаходитися у прифронтовій зоні, чи навіть безпосередньо на лінії зіткнення. Іншими словами, офіцери армії РФ майже завжди під прицілом. Дуже важливу роль відіграває розвідувальні дані, які нам надають західні союзники. Величезну роль це місцева агентура. Але агентура не в тому сенсі, що це місцеві люди, це агентура, яка вміє працювати з матеріалами, яка вміє працювати на місцевості. Ну, звісно, що є деякі моменти, коли просто люди, які надають, але вони використовуються втемну. Щоправда, є і зворотній бік медалі, зазначає експерт.
з однієї сторони втрата генерала, втрата вищого військового, це добре для України. З іншого боку, на його місце може прийти більш сучасний генерал. Хай там як, поки в армії РФ відбувається заміна одного генерала на іншого, поки новий освоюється на посаді, звикає до умов роботи, ми виграємо час. Час на те, щоб побудувати нову стратегію, щоб отримати зброю від закордонних партнерів. Час, аби дізнатися більше про нового генерала, який автоматично стає пріоритетною мішенню для наших захисників. Усі рашисти відповідатимуть. Відповідатимуть за кожне забране українське життя. Михайло Манелюк, Сергій Килимник, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.